Всім привіт! Сьогодні хочу трошки поговорити з вами про перепади температур. Коли я почала захоплюватись орхідеями, я зробила на балконі ремонт, тобто я зробила його совмісно з кімнатою. І тоді питання в мене такого не було, як перепади температур для орхідей, тому що вони в мене вміщались на підвіконні, було все добре, їм було достатньо світла, достатньо перепадів температур вуличних, нічних і днівних, ну, якби тому, що вони стояли на вікні. Але коли їх в мене стало більше і більше, розумієте, що прошлу зиму я нічого не робила, тому що це прошлий рік, початок масової війни в Україні. Я сюди являлась кожних дві неділі і два тижні, і мені було не до того, і всім було не до того, аби вижити самому. І от на сьогоднішній день в мене просто з'явилась така стойка на вікні, і я тепер не можу там придумати жалюзі. Тому і все ж таки думаю про те, що дивлюсь, що в багатьох уже на квітоносах орхідейки, в мене квітоносів ще не видно. Тому я вирішила зробити таку конструкцію. Я взяла одіяло, яке прикріпила за що могла, і тепер роблю перепади температур. Значить, я вийшла до температур вночі. У мене виходить 16,6, майже 17 градусів, або це ще може опускатися в 3 ночі, в 4 і нижче. І в день в мене 20 градусів. Як вважаєте, буде достатньо їм цього? І як довго потрібно робити ці перепади? Але я бачу, що орхідейкам дуже подобається, тому що вони під ранок стають такі, аж знаєте, як пластикові, класнючі такі. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, буде цікаво мені вашу думку знати. Гарного, спокійного всім дня. До зустрічі на каналі.